вот в люке есть щель. Вот через эту щель будет заходить холодный воздух в салон. Таких щелей быть не должно. Здесь должны стоять резиновые уплотнители, которые будут ізолірувати. Руслан Задорожний вже 15 років працює водієм. Щодня він перевозить сотні пасажирів. Каже, до холодів свою ластівку готував ретельно. Ну, заганяли на ТО, на ями. Спеціалісти їх робили, просматривали. Резина повинна бути хороша, що відповідає. Технічно справен автомобіль. Під прицілом перевіряючих ще один автобус. Водій Володимир Остапчук переконаний, підготовка транспорту до зими – першочергове завдання перевізника. Хотят, пускай стоят большие автобусы, пускай их нормально ремонтируют, а не так, что дали из-под забора, делай и езжай. Если хорошая маршрутка, то лучше маршрутка. Окна задувают, потому что маршрутки уже свои отходили. Это маршрутки конца 90-х, начала 2000-х годов. Нужно уже переходить на Дніпробас. У комісії фахівці транспортного департаменту міськради та Укртрансбезпеки проінспектували 8 маршрутів на площі Успенській. Це майже сотні автобусів. Інспектори зазначають, недоліки є. Сьогодні ми побачили, що кожен п'ятий автобус має зауваження. Тобто по кожному з цих випадків ми будемо направляти претензійну роботу на усунення недоліків. Це або заміна гуми на зимню, на щастя, таких дуже мало. Але в питаннях ізоляції салонів дуже велике. Дуже багато питань. Транспорт Дніпра перевірятимуть й наступного тижня. Про всі недоліки повідомлять перевізникам. На усунення – один тиждень. В іншому випадку з порушниками розірвуть контракт. Яна Степаненко, Євген Кодинцов, Open News, телеканал «Відкритий».